Так, ребята, 5 часов вечора я на привозі, прийшла до Світулі. А Світулі, дивись, тут барикади, короче, із заказів. А, вони і ролики знімають. Закази поробили. Хочу вам показати, що тут у Світулі є круасанчики. Кажуть, що це дуже смачне. 1000 гривень за кілограм круасанчик. Виходить 200-220 гривень. Отака качалочка. Круасанчик з лососем. Так, ну до Світулі, мабуть, ми не попадемо. Вона вся в заказах. Вон, дивіться, заказики щось показує. Надіжда, вона хотіла на Кишиню, але вона думала, що наш перевозчик відбудеться, він забере. А ну, це дівчина де? Дівчина мені пише, 3 рази, можна замовити, де побачити, можна замовити, де побачити. Світуль, от ти знаєш, більше всього обідно. І потім мене люди роблять крайню. Дивіться, в кожному своєму ролику я говорю, город, номер телефону, фамілія, ім'я, отця, номер почти, замовлення на вайбер. Світуль, таке є? Є. Так. Дівчатки, потім ви мені говорите, там де красавиця, красавиця Світулька. Вона вийшла в одну сторону, з другої зайшла. Світулька каже, все, поїла пиріжок, з'їла яблуко, поїла круасан, говорить, до свідання. Повертаю голову, вона стоїть з цієї сторони. Я кажу, добрий день, хорошого дня. Світуля, у нас було сьогодні 47 замовлень, утром було дуже велике замовлення, і 3 великі коробки, це було на свадьбу, тому що там була, і Лесь, ти не махай такими руками, а виключила і включила. Знаєш, що мені кажуть, тако, ти махає, мені Світуля, тако, тако, ти закрий рот, і рідко вже, і рідко. Ну, Мікі, Лесі, я вже всі знаю, так, все знаю. Любі мої дівулечки, ви на мене можете обіжатися 1 025 000 разів. Дивіться, у мене є тут люди, так? Якщо я сюди короче, це все закази сьогодні намотали і велике замовлення було. Світка, ось всі закази, от тут. А, вас ще там все в ящиках, це все закази, от, Світуля, от тут. І утром було велике. Дівчатки, дивіться, от ви коли до мене приходите сюди, я сюди закази. Ну що, сьогодні на привозі всі брали цього круасанчика у Світулі, і я взяла. Дивіться, такий кусочок вийшов щось 220 гривень. Там 200-230 гривень кусочок. Зараз буду пробувати різати. Що тут воно всередині? Копчений лосось, щось таке, вроді би Світуля казала. Так, Свята, як його правильно різати? Щоб не спортити, звісно. О, ого, а ну. Ого, пахне, пахне. Пахне таким смачненьким і жирненьким. Так, Світуля, що, нарізаю отак чи як? Ну, давайте отак подивимося, що воно тут всередині. У-у-у, какая красота. Зараз наріжу, буду пробувати і скажу вам, яке воно на вкус. Що там Світуля на тому привозі продає. Ну що, ми сіли за стіл, от я нарізала, дивіться. Нарізала цей круасанчик, у нас салатик, ви бачите. Ну, у нас така по-домашньому. Гречка, чорний хлібушек. І Світуля мене сьогодні сосиска в тісті вгостила на привозі. Короче, я